Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось уже минає 79-й тиждень великої повномасштабної військової агресії, яку російський окупант приніс на українську землю. Знову просторими полями, ланами і степами України тече людська кров, гинуть люди. Знову цього тижня російські ракети, бомби завдають ударів по цивільному населенню в різних частинах України. В Херсоні і в Коломиї, у Львові і в Запоріжжі. Знову загинули діти, немовлята. Загинули старші і молодші. Знову вкотре українці відчули, що запорука можливості не просто вижити в таких обставинах, але вижити гідно, любити і перемагати для нас є сила Христової віри. Ми віримо в Бога і тому віримо, що життя переможе смерть. І ми вкотре хочемо промовити серед цього моря сліз і крові, що Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. Австралійська делегація католицьких єпископів і мирян відвідала столицю України. В межах візиту владики також відвідали зранені війною Ірпінь та Бучу. Насамперед члени делегації побували в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві, який став символом єдності всіх греко-католиків світу. Під час зустрічі владика Йосип Пілян розповів про життя і служіння парафії та духовенства Київської архієпархії Української греко-католицької церкви в період воєнного лихоліття, а також висловив подяку єпископам Австралії за постійну підтримку України. Напередодні австралійські католицькі єпископи побували у Львові. На Херсонщині росіяни вдарили по селу Станіслав із реактивних систем залпового вогню. Загинули 2 людини, є поранений. Загинув місцевий мешканець і родина. Чоловік, дружина та їхня донечка, якій було всього 23 дні від народження. 12-річний син загиблих помер в лікарні. Вночі Росія випустила по Україні 28 крилатих ракет, серед яких Х-22, Х-101, 555 та «Калібр». 16 з них збили сили протиповітряної оборони, повідомили в повітряних силах. У Луцьку 2 ракети поцілили в промисловий об'єкт, там 3 людей загинули, ще 3 отримали поранення. У Львові ракета влучила в двір дитячого садочка. Уламками пошкоджені житлові будинки на вулицях. По Львівщині влучили 6 російських ракет, ще 1 збили сили протиповітряної оборони. Поранення отримали 19 людей, зокрема 10-річна дитина. В Дніпрі влучили по одному з підприємств. 2 людей отримали поранення, також пошкоджений спортивний об'єкт міста. А на Черкащині ракети поцілили по території приватного підприємства та медзакладу. Люди, на щастя, не постраждали. На території храму Воскресіння Господнього у Львові з ініціативи парафіяльної молоді відбудеться благодійний ярмарок на підтримку постраждалих внаслідок масованого ракетного обстрілу Росією Львова в ніч на 15 серпня. Постраждалі сім'ї належать до парафії Воскресіння Господнього у Львові. У Миколаєві Львівської області відбувся молодіжний духовно-патріотичний фестиваль «Вільні фест». Ця подія зібрала молодих людей із різних куточків Стрийської єпархії. Участь взяв владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийської єпархії. Під час зустрічі з єпископом молодь цікавили питання віри, святості, сучасних викликів для християнина і як їм протистояти, особливий шлях покликання владики та служіння церкви під час війни. Патріарший собор Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви святкує 10 років з моменту освячення. Від 18 до 20 серпня у Києві відбуваються молитовні заходи з цієї нагоди. Зокрема, щодня вірні і духовенство єдналися в молитві на божественних літургіях та інших богослужіннях. Живе телебачення транслювало спецефір «Марафон», де будівничі Патріаршого собору згадували цікаві моменти зі зведення храму. До слова, 13 серпня Живе телебачення відсвяткувало своє 10-річчя у Львові. Під час живої зустрічі молилися архієрейську божественну літургію, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Для гостей зорганізували концерт духовної музики, спільну вечірню молитву на березі озера та інші події. Цього тижня ми відзначаємо 2 важливих, глибоких духовних події. Найперше, ми дякуємо Господу Богу за перше десятиліття після освячення нашого Патріаршого собору у Києві, який став не тільки головним храмом нашої церкви, але став отим серцем, духовним центром єднання нашої глобальної Української греко-католицької церкви як в Україні, так і по цілому світу. Кожного дня світло Христового Воскресіння трансформується у світло надії, в слово надії, яке лунає як голос Божий із нашого Патріаршого собору у Києві. Теж ми в цих днях святкуємо чергову річницю незалежності нашої Батьківщини. Ми дякуємо Господу Богу за дар свободи, але в кожних новітніх історичних обставинах ми починаємо глибше розуміти, що таке свобода, що означає бути свобідною, вільною людиною. Ми розуміємо сьогодні, що для того, щоб наш український народ мав право на існування, він потребує своєї держави. А одним із ключових елементів будівництва цієї держави – це є пошана до гідності людини, пошана до її свободи. Свобода – це і духовна категорія. Бути вільним означає не тільки не підлягати якомусь іноземному гніту чи пануванню. Замало бути вільним від чогось чи від когось, навіть коли ми кажемо про свободу від гріха. Треба бути вільним для чогось. Ми відчуваємо, що найвищою формою свободи є любов. Любов як повна самопожертва себе Богові і ближньому. Особливим таким елементом нашої християнської любові до батьківщини в умовах війни є справжній автентичний християнський патріотизм. Такою рисою нашої української незалежної держави, яку ми сьогодні відкриваємо наново і утверджуємо, це і соборність. Упродовж століть Україна була розшматована між різними імперіями, які хотіли завжди відкроїти ласомий кусок тої чи іншої території чи землі. І Україна може бути собою лише в своїй соборності. Тому ми сьогодні не торгуємо нашими територіями. Ми сьогодні відчуваємо, що всякі ідеї, щоб заплатити за нашу свободу і незалежність відокремленням якоїсь території для заспокоєння апетитів російського агресора і нападника, є не просто небезпечною утопією. Це є дорога до чергової російської агресії і заохочення вбивці продовжувати вбивати. Тому свобідна, незалежна українська держава є запорукою миру не тільки для України і її мешканців. Свобідна, незалежна українська держава є запорукою миру на європейському континенті, є еталоном, індикатором справжності міжнародного права, є еталоном того, що справді не право сильного повинно у світі рядити, але сила права. Тому ми святкуємо нашу незалежність. Ми сьогодні пам'ятаємо усіх наших попередників, які віддали своє життя за свободу і нашої батьківщини. Але особливо молимося за тих, хто сьогодні право на життя, право на свободу, право на незалежну державу виборює ціною свого власного життя на полях борні з російським окупантом. Ми сьогодні і просимо: Боже, благослови Україну. Ти, що дав нам дар свободи, дар гідності і незалежності, дай нам силу цей дар зберегти і вдержати. Бо тільки той гідний свободи, хто готовий пожертвувати собою задля неї. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!